Початок літа та Всесвітній день дітей відзначили гуртківці Закарпатського центру туризму. У своїй стихії, на свіжому повітрі, у парку. 18 команд взяло участь у туристичному крос-поході у вигляді квесту. Мета – пройти маршрут, заданий на карті. Тут видно, де головний вхід. Тут всякі атракціони, вони теж помічені. І нам треба йти по цим локаціям, які тут обведені червоним. Тут не складно орієнтуватися по цим дорожкам. До Дня дітей ми вирішили провести в ігровій формі, трошки в змагальній, звичайно, квест, який орієнтований на туристсько-краєзнавчу тематику. Тобто є різні етапи, в тому числі перша домедична допомога, транспортування потерпілого. Дітки будуть брати азимути на предмет. Також буде два туристичних етапи – ліани і горизонтальний маятник. Два етапи з краєзнавства – один по Україні, інший по Закарпаттю з кросвордом. Ми спробували об'єднати всю нашу роботу практично центру туризму. Вік учасників – від 6 років і старші. Географія – від Ужгорода до різних районів та громад області. Долучилися також і вимушені гості нашого краю. Тут цікаво, все можна побігати, позайматися спортом, побути з друзями, з близькими. Мені тут подобається квест, який проходить. Це треба бігати, і ти будеш получати бали за них, співати пісні потрібно в цьому квесті. Закарпатський центр туризму проводить масові заходи не лише сьогодні, а до різних свят, а так як сьогодні 1 червня – Міжнародний день захисту дітей, то ми дуже готувалися до того свята, бо ви знаєте добре, що в школах діти навчаються дистанційно, а тут вони мають змогу всі зустрітися, поспілкуватися, проявити свої знання і спортивного орієнтування, пішохідного туризму, велоспорту. Це команда з Іршави. Транспортують потерпілих. Точніше, доводять, що вміють це робити. Я сьогодні потерпіла, в мене зламана ключиця, в мене відкритий перелом ключиці, мені її перев'язали. Для того, щоб коли таке буде по-настоящому, діти знали, як це робити. Максим з Іршави показує, чи вправно володіє велосипедом. Зізнається, пройти маршрут виявилося непросто. Чесно, сложно. Я проходив, і в мене вже є права на моторку, в принципі, одно і те ж саме, але, чесно, трішки сложніше, я б сказав. Да. Тому що дуже все близько, і так, потрібно було, як цей мій друг на BMX, так подскакувати. Втім, це ще один виклик для хлопця. Центр туризму подарував йому безліч незабутніх вражень. Дуже багато змагань у нас є. У нас і туристична, і техніка, і взагалі, є ще ночовка тут на 2 дні. Це взагалі дуже класно. Центр туризму для мене один із найкращих воспоминань. Не уявляє свого життя без спортивного орієнтування ще один Максим з Ужгорода. Мені подобається цей спорт, просто бігати, але одночасно треба і думати, орієнтуватися. Адже я відразу розвиваю свої фізичні здібності і розумові. Каже, читати карту та визначати азимут повинні вміти всі. Вміти це робити буде корисно, адже якщо ви кудись підете в похід, ви можете зорієнтуватись по азимуту або знайти прохід, коли заблудилися в лісі. За час війни з центром туризму познайомилося чимало вимушених переселенців. Батьки усіляко підтримують захоплення своїх дітей. Підказали волонтери Ужгорода. Деякі дітки волонтерів так само відвідують цей гурток. Чому нас зацікавило? У мене дуже активна дитина. Йому потрібно постійно десь дівати свою енергію. В Києві ми займалися скелелазінням, і тому йому це дуже сподобалося. Ми пішли на перше пробне заняття, йому сподобалося, і зараз ми почали активно цим займатися в Ужгороді. Крім туристичних, краєзнавчих та спортивних напрямків, тут активно дбають про патріотичне виховання дітей. Серед етапів квесту – вікторини. Із запитаннями про Україну труднощів у дітей не виникає. Треба було скласти карту України. І це було, якщо чесно, для мене легко, тому що мені бабуся купила велику карту України, і я завжди про неї вчила. І ще там треба було відповідати на запитання, тобто коли була чинна Конституція України, коли там День Незалежності, які народні символи України, державні символи. Коротше, все про Україну. У пізнавальному краєзнавчо-спортивно-співочому квесті під назвою «Захистимо Україну» цього дня взяло участь майже 150 дітей.